Улюблені хіти та душевні розмови. Поруч зі своїми ти не один. Усі найдивовижніші речі трапляються на Різдво. От і зараз, начебто, і зникло світло, а між тим стало іще світліше. Адже навіть зірки сяють менш яскраво, ніж наші українські жінки. У нас немає світла, але, в принципі, це нам абсолютно не заважає вже взагалі відчувати свято, відчувати Різдво, спілкуватися. І я думаю, що, в принципі, українці зараз показують оцю свою незламність всьому світові. Як ви взагалі ставитеся до того, що зараз от зовсім вже по-іншому сприймається і слово «військовий», і слово «жінка-військовий»? Ну, я вважаю, що якщо дівчинка прийняла таке рішення, то не можна заперечувати. І кожній знайдеться відповідне місце в армії. Але я хотіла би попередити, що не всім дівчатам підходить прямо на самому передку знаходитись. Тобто треба зважити свої сили, перш ніж проситись. От Різдво, і це завжди, знаєш, там ми очікуємо чуда, дива якогось, і завжди думаємо про те, що буде далі. Ну, я чекаю на міні-снайперку, кажуть, що коли народжується дівчатка, то це до перемоги. Ось, і всі мені бажають, щоб я народила дівчинку вже в вільній країні, тож сподіваємося, що наші діти і майбутнє покоління, яке буде жити саме в вільній країні. Ну, для цього ми саме і воюємо. Це була основна моя мета, чому я пішла на війну. У мене також старша 10-літня донька. Я не хочу, щоб вона воювала. Вона в мене принцеса. Краще зараз ми це все завершимо, ніж наші діти. Ні, ну все однозначно, що ми всі дуже чекаємо перемоги. Я нещодавно написала пісню, і такі слова прийшли цікаві, що все, що було святом, заховали люди в гіркий лютий. Але це не значить, що його немає. І насправді нам треба старатися для того, щоб знайти якісь, а вони точно є. Точно навколо є якісь моменти, які можуть зігріти нас, які можуть дати нам надію, які можуть показати, що... О! І я не тільки про тебе! Особливо Женя при надії! І я не тільки про тебе! Але тим не менше, це теж дає надію, теж нас надихає і якось підтримує. Рятувальники, мені здається, зараз просто... теж герої нашого часу, оскільки йдуть прямо в ті місця, де ще, можливо, ще раз може прилетіти і ще раз можна потрапити під обстріл. Дійсно, наших рятувальників називають герої без зброї. От, дуже часто після обстрілів вони вирушають. Тривога, не тривога, але ж вони рятують людей. І не лише людей, і тварини. Да. Дуже зворушливі відео у ваших взагалі, всіх соцмережах. І знаєте, при всьому, ну як і наші військові, наші люди, вони не черствіють на цій війні. Да? І завжди, куди вони не поїхали, вони когось привозять. Привезли з Ізюма кота, назвали Ізюмом. Була маленька, така худенька, риженька, а зараз від'ївся і вже справжній рятувальник, тому що зачинили в іншій кімнаті, то знайшов, як він цими лапами ці рішитки. Переліз по вентиляції в іншу кімнату, знайшов собі вихід. Тому я ж кажу, що ті, хто з рятувальниками поведеться, самі стануть рятувальниками. Так тому... що кіт Ізюм тепер чекає на свою славу, я думаю, сторінку в інстаграмі в будь-якому випадку. А знаєте, до речі, що будете робити після перемоги? Вже уявляєте собі якісь плани? Є? Я буду вирощувати троянди. Які? Йой. Будь-які? Ні, у мене там все розплановано. Частково вже є, так що. Але вони за війну заросли бур'янами за 8 років війни. Але вони цвітуть. О, це головне. Ще й досі між бур'янами. Тобто Україну не вбити, як ті троянди, я вам кажу. Я скажу, що як і до війни, так і після війни все рівно люди будуть порушувати правила пожежної безпеки, то робота знайдеться. Тому я не думаю, що... Може, я попрошусь до вас на роботу? Без питань. Знайдемо, таким жінкам знайдемо. Після перемоги буду займатися тим, чим ми займалися, боротися з поганцями. Ну, я впевнена, що насправді ми ще зберемося в саду троянд перемоги. Однозначно треба продовжувати жити, і життя, воно неймовірне. Кожен на своєму фронті, наближаємо нашу перемогу і віримо в ЗСУ. Побільше бандеряток. Ти над цим працюєш, треба буде собі задуматися. Молодець.